Так. Ця кнопочка, так? Все світиться. І время йде. Добре. Так, наступна наша тема, яка природньо виникає тоді, коли ви починаєте щось на щось ділити. Це берете два числа і дивитесь, чи є в них щось спільне в цьому сенсі. І так в нас виникає поняття. Найбільшого спільного дільника двох чисел А та Б. Значить, якщо в українській нотації воно позначається ось так, якщо в англійської нотації воно позначається ось так, а якщо будете дивитись спеціалізовану літературу з теорії чисел, то вони часто просто пишуть ось так і не переймаються щось тому точно. Це зручне позначення, але я не буду ним користуватись, тому що я буду плутати з векторами і все, що там у нас є. Я буду користуватись англійським позначенням. Ось, значить, згідно визначення, найбільший спільний дільник двох чисел А та Б – це таке число Д, яке задовольняє двом умовам. Перше, А поділяється на Д і Б поділяється на Д. І друге, Д – це найбільше додатнє число, яке задовольняє цим вимогам. Ключовим є це, що найбільший спільний дільник за визначенням – це число натуральне, навіть якщо ви берете два цілих числа. Тобто мінус одиниця, вона викидається, якщо що, зі спільних дільників. От. Ну і тому далі я буду формулювати твердження, маючи на увазі, що у вас числа А і Б натуральні або цілінно-від'ємні, але все, що я кажу, ну, природнім чином узагальнюється для цілих чисел, просто мінуси треба прибирати. От. Значить, у нас найбільший спільний дільник має також певну низку властивостей. І вони вже не такі прості. Так. Значить, перше. Якщо у вас найбільший спільний дільник двох чисел дорівнює одному з них, то про що це кажемо? Типа ділиться на число нуль. Так. Це можливо тоді, то тільки тоді, коли одне число поділяється на інше. Ням. Друге. Якщо число А не дорівнює нулю, то чому дорівнює найбільший спільний дільник числа А і нуля? А чи поділяється нуль на А? Поділяється. Ось. А найбільший спільний дільник нуля і нуля, він не визначений. Ну, тому що нуль поділяється на довільне число, тому ви не можете обмежити множину тих чисел, на які поділяється і нуль, і нуль. Так. От. Далі. Це було просто. Значить, найбільший спільний дільник двох чисел А та Б буде поділятись на довільний спільний дільник чисел А та Б. Тобто, якщо є якесь таке число дельта, що А поділяється на дельта і Б поділяється на дельта, то з цього випливає, що і найбільший спільний дільник
він також буде поділятися на це дельта. Четверта. Якщо взяти якесь додатнє число c, то найбільше спільний дільник чисел а, c і б, c дорівнює чому? Буде якось так, так? Тобто я можу ось це число c винести за найбільше спільний дільник. От тут до мене до вас буде прохання. От домасядьте і спробуйте довести. Користуючись лише означеннями та властивостями, які ми сформулювали. Воно очевидне, але ні. Спробуйте довести. Я, до речі, знову акцентую увагу на тому, що у вас починається курс абстрактної алгебри, і от там у вас буде так, 4 аксіоми і все. І ви більш нічим не можете користуватися. Воно очищає разом. Ну, те ж саме щодо п'ятої властивості, я сформулюю, а ви спробуйте довести. А якщо в нас... Де це найбільше спільний дільник двох чисел А та Б, то тоді числа А поділити на Д і Б поділити на Д, вони будуть так званими взаємно простими. Тобто їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. До речі, це я зробив фігню, треба було це визначити ще. Ви після допишіть, я ось тут на курсі допишу. Взагалі це одне слово. Взаємно прості. Тобто ми називаємо числа взаємно простими, якщо їх найбільший спільний дільник дорівнює нулю. Дональд Акнотав його в мистецтві програмування і в конкретній математиці, там використовується позначення ось таке. Число А перпендикулярне число Б, бо в них взагалі немає нічого спільного, окрім одинички. Але я не буду ним користуватись, тому що ми до цього не звикли, ми до цього не готові. Так от, що нам каже п'ята властивість? Що якщо вже Д це найбільше спільний дільник, то більше в чисел А та Б немає нічого спільного. Все, що було спільне, воно виноситься у Д. Ось. Ну, знов таки, спробуйте довести самостійно. Якщо не зможете, тоді повернемося до цього. Ні. А що далі? Що далі? Що далі? Ну, ввели ми таке означення. Обчислювати його як? Перемножити всі общі діляти. О, значить, ідея перша. Ну, це перша ідея, вона повинна у вас виникати в будь-якому. Спойлер! Тим не менш, коли у вас виникає довільно обчислювальна задача, перше, що ви повинні подивитись, чи не можна в тупу перебором її розв'язати. Тобто, як знайти найбільше спільний дільник чисел А та Б? Знайти усі дільники числа А, знайти усі дільники числа Б, подивитись, що серед них є спільного. От яке найбільше спільного знайдете? От. Але тут виникає багато складностей, тому що чим більше числа А та Б, тим складніше шукати їх дільники. Дільників там може бути дуже багато. І обчислення їх це, ну, взагалі кажучи, складна задача, ми до цього ще дійдемо. От. Тому це погана ідея в даному випадку. Але пам'ятайте, що не завжди брутальний перебір є поганою ідеєю. Іноді він рятує. Іноді у вас задача взагалі ніяк не розв'язується, окрім перебору. Ось. Так, а ми зараз будемо трохи думати. І так,
Наташа заспойлила. Те, що ми зараз надумуємо, призведе нас до так званого алгоритму Евкліда, який це робить дуже швидко. Так, що я хочу вам надумати? Лема перша. Якщо ви візьмете і від числа b віднімете число a, найбільші спільні дільники будуть співпадати. Перший аргумент, інтуїтивно вважаємо, що він більше за b. Ось. Тобто, найбільший спільний дільник чисел a та b, найбільший спільний дільник чисел b та a мінус b, вони співпадають між собою. Доведення. Ще я нічого не забув. Ну, нехай у нас d це буде найбільший спільний дільник чисел a та b, а d' це буде найбільший спільний дільник чисел b та a мінус b. Ну що можна сказати? Ну нехай d строго більше за d'. Так, тоді що ми маємо? Зараз у всіх індексах заплутаюсь. Значить, маємо, що а поділяється на d. Маємо, що b поділяється на d, так? Звідси за властивості подільності а мінус b також поділяється на d. Звідси маємо, що d буде спільним дільником чисел b та a мінус b. Згодні? От. Але ми ще не сформулювали властивість, що якщо у вас є певний спільний дільник чисел двох чисел, то найбільший спільний дільник повинен на нього ділитись також. Так? То звідси випливає, що d' повинен ділитись на d. Але в нас d' строго менше за d, як ми припустили, тому він не може на нього ділитись. Це в нас протиріччя. Не? Точно не? Ну добре. Нехай навпаки. Де строго менше за доштрику. Що ми робимо? Ні, те ж саме не можна. Те ж саме вже не спрацює. Ну тут бачимо, що у нас b ділиться на доштрик. А мінус b ділиться на доштрик, так? Ну тому сума цих двох чисел також буде ділитись на d'. А сума це буде b плюс a мінус b. І це буде a, і воно буде ділитись на d'. Відповідно, d' буде спільним дільником чисел a і b. І d, як найбільший спільний дільник, повинен ділитись на d'. А d строго менше за d', і він не може на нього ділитися. Да? Ну і з цих двох випадків, які ми довели, що вони неможливі, випливає, що можливий лише третій випадок, коли d дорівнює d'. Ні? Ну бачите, ну очевидно, але треба доводити якось так.
ну, власну змову. Доверу. Ну, з цієї лемми випливає наслідок. Ви ж пам'ятаєте, не так лічні теореми, як наслідки з нею, так? Вас найбільше спільний дільник двох чисел. Буде співпадати з найбільшим спільним дільником найменшого числа і остаче відділення більшого на менше. Десь треба записати. Якщо А менше за Б, то... А, ну, насправді, якщо А менше за Б, то, власне, А мод Б це буде А, і просто переставили аргументи місцями. Ну, так. Для практиці краще робити, коли А більше за Б. Ось. Чому це справедливо? Нескільки разів, от, Ну, наскільки разів, власне. Скільки у нас час? Ділимо А на Б з остачею, розклад єдиний. І маємо, що якщо застосувати лемму Q разів, ну, власне, залишиться ось це. Так? От. Зрозуміло? Питаннячка якісь? Розшифровується GCD. Ай, майже ой, не більше. Здається, девайса. Возможно, девайта. Не пам'ятаю. Ну, найбільше спільний дім. Ось. Ну і тепер в нас є все, щоб можна було сформулювати алгоритм обчислення найбільшого спільного дільника. Але після коротенької паузи. Думаю.